Я вважаю, що це історичний шанс був для країни змінити пострадянську судову систему. Те, що це сьогодні вдалося, я вважаю, що це дуже велика перемога України взагалі. Тому що люди прагнуть одного – справедливості. І кожен українець вам скаже, що в українських судах справедливості не було вже дуже-дуже-дуже давно. Я вам хочу сказати, що судова система по зразку закону, який ми сьогодні прийняли, вона буде трьохрівнева, не буде якихось там спеціалізованих судів, які поділили між собою якісь сфери впливу і бізнес-інтереси. І буде судова практика. Я взагалі закінчив юридичний факультет і 3 роки в університеті викладав право. Для мене це величезний прорив в українському правосудді. І я вважаю, що через півроку, коли буде сформований Верховний суд України, на протязі 3 років, коли будуть переформатовані апеляційні суди, українці скажуть, що це був історичний сьогодні день про зміни відчуття громадянина, що суд може захистити його права. Тому що в всіх законах прописані права і обов'язки. Але коли наша судова система це все перевертає з ніг на голову, люди втрачають відчуття, де правда, а де просто якісь там чиїсь інтереси, хто має більше грошей, хто має більше телефонне право. І те, що сьогодні ми зробили, це, мені здається, ми змінили нашу країну. Президент добровільно відмовився від дуже великої кількості своїх повноважень в судовій системі влади України. І це факт. Коли приходили громадські організації сьогодні на комітет, всі їхні зауваження враховувалися, коли всі фракції, які хотіли голосувати за судову реформу, всі їхні зауваження враховувалися. Чому? Тому що нам потрібно було змінити Конституцію. Кожен голос був почутий. А хто не хотів нічого запропонувати, зараз займається критикою. Повірте мені, що все, що ми могли зробити на цьому етапі, ми цього всього досягнули. Це була вимога фракції «Народний фронт». Арсеній Петрович Яценюк 2 роки тому говорив, що це основна ключова реформа, це навіть більш важливо, ніж обороноздатність і енергетична незалежність країни. Судова реформа – це те, що найбільше вимагає українське суспільство. Ми поставили умову. І не треба виясняти, хто тут правий, хто не правий. Фракція Народного фронту не голосувала би за зміни до Конституції без прийняття закону про судоустрій в цілому. Крапка. Ми ж не говоримо про посадовість, мало того, в прикінцевих положеннях цього закону ми прописали, що закон вступає в силу тільки в більшій своїй частині з моменту прийняття змін до Конституції, тому що ми не знали, чи буде більше 300 голосів за зміни до Конституції. Тут немає інспірології, тут немає дискусії. Це наша 2 роки, це наша чітка позиція лідера нашого Арсенія Яценюка і фракції «Народний фронт», яка голосувала 80 голосів плюс голос спікера парламенту. Добре, що лідер... І не було іншої конструкції. Пан Добродомов вам чітко говорить, якщо б не було закону про судоустрій, пан Юрій, ви абсолютно праві. Великий закон, 100 статей по регламенту, правильно було б в другому читанні. Тоді б не було змін до Конституції. Але тепер стало...